Упродовж години медиків вітали з професійним святом. Представники ОДА у затінку під адмінбудівлею, а всі інші на Майдані Корольова під сонцем. Лунали музичні виступи, були і танці, щоправда, до медиків із незвичного ракурсу. Завідувача інфекційного відділення лікарні номер 1 Житомирської міської ради. Для отримання диплома лауреата обласної премії імені Горбачевського запрошуємо Панчишина Віктора Федоровича. У мене є одна право. Сторона, свічуся в роси, бо я в країни син. Човен з подами повен, все добре видно, землю на всебіч. Отримують сьогодні нагороди, отримують автомобілі. Отримують сьогодні всі поздоровлення, тому що дійсно вони заслуговують на шану і пошану суспільства. Тому що, незважаючи, чи це день, чи це ніч, чи є якісь свої турботи, вони завжди біля пацієнта і завжди турбуються про життя і здоров'я пацієнтів. І це не останній, як кажуть, транш. Сьогодні ми 17 віддали автомобілів. Напередодні 18, на раніше ще 22, тому ми стараємося абсолютно повністю нашу всю первинну ланку забезпечити транспортом для того, щоб медичні працівники були мобільні, а медична допомога для наших пацієнтів була доступною. Ключів представникам амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Курне Булинського району. Представники громад розповідають, ці авто для них знахідка. А люди переважно проживають люди похилого віку, тому медична первинна допомога дуже потрібна, тому це автомобіль, якби то так, як знахідка на сьогоднішній день. Це в нас, ну, є і швидківик, визивається швидка допомога. Ну, якщо потрібно сімейному лікарю, є ще старенька Славута, яка там постійно ремонтується, і десь куди потрібно лікарю під'їхати, тому тоді він бере цю Славуту і їде. Ну, якби. У нас є три амбулаторії, починається будівництво нової амбулаторії десь у цьому місці, відповідно. Такий автомобіль дуже потрібно, тому що наша громада є сільською громадою, практично у нас немає ні селищний міст, і сьогодні і дороги, і багато населених пунктів, а це біля 20 населених пунктів, до яких треба доїхати, добратися до людей. Ну, ми, власне, отримуємо одну автівку. До цього в нас взагалі не було медичного транспорту, тому для нас це дуже великий подарунок. Раніше впорувалися? Ми з селищною радою підписали договір і проплачували просто паливо, заправку і вже користувалися. Власне, їхній водій, їхня машина, і ми обслуговували. Звісно, це було дуже незручно, тому що громада налічує 18 населених пунктів, з них 17 сіл. Тому протяжність велика, потреба велика. І я маю надію, що завдяки цій машині ми зможемо бути дійсно більш доступними для наших людей, особливо в сільській місцевості. Відколи вже починає функціонувати цей автомобіль? Це сьогодні чи завтра? Чи коли там? Ну, я думаю, сьогодні ні. Сьогодні ми будемо святкувати, дивитися на нього. Завтра субота, і з понеділка. Да. Ну, ще потрібно оформлювати МРЕО, отримувати реєстрацію.